Друзі, а ви вже готували отакі ось умотані гриби? Ви гляньте, яка краса. Хто навіть не їсть, буде робити. Газуємо, готуємо. Всім привіт, Славко. Сьогодні чудимо гриби, ви такого ще не їли. Підходимо. Гриби ось. Гриби розкриті. Ногу з гриба киш, гриб на дошку. Отак вибирайте оці. Ніжки вам пригодяться там для якихось, можливо, начинок, можливо, ще чогось. Для цього рецепту беріть гриби такі підвідкриті, якщо знайдете. Буде простіше. Так, гриби наші ми перервали всі. Майже. Чудесні грибочки. Так, це киш, соус соєвий. Беремо і в кожен гриб. Він там всередині, як губка, він зараз його потягне, все це діло. Впитає в себе, бачите, оту пластинки, оте все. Та ну і гриби, і соєвий соус, то смачно. Трохи як лишнього буде, то вильємо. Грибочки відставляємо і приступаємо до нашої начинки. Чим ми їх будемо напихати? Цибулина. Цибулину рубаємо мілко. Шкура. Старайтесь нарізати в цьому рецепті як можна дрібніше. Тоді буде смачно. От таку аж як прямо аж в кашу. Що більше останеться, те киш. Воно нам не потрібне. Нарубуємо нашу цибульку. Яка міленька, дрібненька. Цибуля нарубана. Цибулю в тарілку. Ємність, яка у вас є. Помидор. Помидор розрізали. І також стараємося порізати міленько, дрібненько. Хто як вміє, хто як любить. Ну, помидор він такий, гад його морді тече. Тому будемо дорубувати. Мілко його порубати таке собі питання. Тому рубаємо помидор як можна також дрібніше. Ну, як вже буде там у вас якийсь кусок, то вже там не переживайте дуже сильно. Він також прошмалиться. Закидаємо до нашої цибулини. І з другим помидором робимо те саме. Перчина гостра. Куди ж без неї? Перчину гостру. Тут давайте по бажанню. Хто любить, хто не любить, я люблю, я дам. Нравиться мені, як воно буде таке пікантно гостреньке. Я отак з насінням, з усім гептом, отак четверть дамо. Хай воно там грається. Часник, куди ж без часнику? Бо в цьому рецепті часник потрібен обов'язково. Часник січем також міленько, дрібненько, тоненько, красивенько. Часник нарубаний сюди. Зелень. Кріп петрушка. Кому яка подобається. Можете і кінзу. В общем, зелень тут кидаєте. Та, яка кому до вподоби. Але зелень тут необхідна. Без неї буде не тойво. Зелень сюди. Наша начинка майже готова. Що нам треба з нею зробити? Ми її присолимо. Присолили. Приперчили. Без фанатизму. Дамо трохи копченої паприки. Уцхо сунелі. Отак. Дрібку даємо. Воно буде нам таке, якраз таке, як треба. Вимішуємо. Вимішуємо ловко. І залишаємо його таке ароматне. Воно тут так пахне.
Отак, вимішали його. І хай воно постоє, я думаю, десь хвилин з 10. Глянемо, що там з вогнем, я вам покажу, що робити з цим далі. Це найкращі гриби в вашому житті. Так що лупимо в колокол, отам дзвоник дзвоним, коротше, робимо все як положено. Дивіться, грибочки лежать, красота. Дошка вимита, дошку сюди, другу, що робимо з грибом. Дивіться, він набрав уже отієї всієї, що потрібно. Соєвого соусу, напитався, отак начинили гриб, кинули. Дістаємо бекон. Дивіться, яка красота. Що ми робимо з беконом і з грибом? А беремо і мотаємо таково. І викладаємо наш грибок, дивіться, другий. Все дуже просто, елементарно. Всі можуть зробити, всі можуть спробувати таку смакоту. Це бекончик уже він і солений, і трохи підкопчений. І складаємо отако всі наші гриби. Дивіться, яка краса намотана. Чи вони називаються мотані гриби. Погнали на решітку. Акуратненько. Щоб у нас все влізло. Ай-яй-яй, всі вже облизнулися, хто дивиться, да? О! І їх тільки бумс, придавили ловко, щоб вони ніде не ділися. Шуруємо до вогню. Які в нас, дивіться, які в нас вугольки, дебелі, ловкі. Ну тут то сильного такого і не треба. Наші мотані гриби стрибають на вугілля. Чекаємо. Гляньте, як все тут ловко виходить. Це ж просто, уявляєте, там всередині гриб. І він зараз буде в смальці, в тому в грудинці, з овочами. Супер. Але гляньте, як воно чудесненько шкварчить. Це ж просто неперевершено. Отак, я думаю, що 5 хвилин з однієї сторони, 5 хвилин з другої сторони. І все. І буде в нас те, що нам треба. Тому крутимо, дивимося, щоб не загорілося в нас внизу, тому вугілля таке сивувате. Ну, аромат тут, звісно, йде такий, що можна впасти, тому готуємо наші мотані гриби. Залишилася в нас оця засипочка наша для наших грибочків, що ми начиняли. Що ми робимо далі? Дивіться, в нас є оцей ось ніжки. Ми їх просто перерубуємо і вкидаємо сюди, всі як є гептом. І дивіться, кидаєте в морозильник, в пакетик, в судочок, в що-небудь. І у вас виходить ідеальна якась така, ну, як ви захочете щось зафарширувати, якісь там зрази, котлети, у вас вже є ідеальна штука, якою можна просто прикрасити. Та й по смаку вона буде просто неперевершена. Готовеньке, красивеньке в морозилці лежить, тільки жде, що ви ним нафаршируєте. Заглядаємо, воно вже майже готовеньке. Гляньте, яка краса, уявляєте, це гриб, всередині ті овочі, спеції, і все це вариться в беконі. Та таке буде їсти навіть той, хто гриба ніколи в житті не кусав. Я думаю, 5 хвилин і ми його вкусимо. Друзі, що минуло 20 хвилин, заглядаємо, та воно вже готове там повністю наглухо. Прибираємо і починаємо, мабуть, же ж його викладати. Треба трохи придавити, щоб воно ж у нас, викладаємо наші мотані грибочки. Ви тільки гляньте, тут аромат стоїть такий, що це можна з ума зійти. Ой. Гаряченькі, треба, щоб трохи підстигли, щоб ми їх вкусили. Бо дуже гаряче. Ну що, друзі, пора спробувати. Гляньте, наш мотаний грибочок. Ми його так розріжемо. Дивіться, яке там всередині все тойво. Зараз кусаємо. Оце з'їсться і сліда не останеться. Бекончик.
М. Що я вам буду розказувати? Приготуєте, напишете. Тому, друзі, готуємо мотані гриби. Ваше здоров'я. Ну, а з вас, як зазвичай, лайк, дізлайк, матюк, підписка. Готуємо мотані гриби, а я буду їсти.